Дорогі браття і сестри, хочу з вами сказати разом слава Богу. Йому одному слава, бо він достойний цієї слави, він наш Господь, він спас, помилував нас, омив своєю кров'ю пречисто і поставив наші ноги на хороше основання, Господь Бог, на основання, який є Його Син Ісус Христос. І послав своє слово, як написано в Слові Божому, і зцілив їх. Написано про ізраїльський народ, який він виводив з пустелі. Ми розуміємо, браті і сестри, що коли йде слово від Господа, коли ми читаємо слово Боже, і воно лягає на наше серце, то воно производить якусь роботу в нашому серці. І навіть коли ми, знаєте, маємо якийсь смуток, переживання, які брати рано говорили сьогодні, все рівно слово від Господа, воно нас ізцеляє. Чому так? Тому що ми, як християни, ми відроджені від Духа Святого. І навіть які б скорбі не приходили в наше життя, друзі, я знаю, ми звертаємося до Біблії. Хто, можливо, ще не народжений згори, і ті речі, які я говорю, він не зовсім їх сприймає, то я думаю, що є добрий час для того переглядати серце, переглядати час, приглядатися, прислухатися для того, щоб Господь повністю зробив свою роботу в наших серцях. Що ми, знаєте, як з такою дитячою вірою, довірою, як до батьків, діти послушні, вони довіряють своїм батькам. Так само подобно цьому і ми, браті, сестри, хто не впевнений, можливо, ще знаєте, але думаю, таких мало ще й не в цьому місці, щоб ми так само довіряли нашому Господу і Ісусу Христу. І я знаю, я навіть якщо відверто сказати, браті, сестри, сам трошки маю таку печаль. Є на то причини, з братями спілкувався, говорив, знаєте, коли ставиш щось, молишся за якусь справу Божу, коли ти хочеш щось, щоб Господь досіг, щоб Господь щось зробив би, а воно не получається, воно не так, як завжди, то приходить якась така печаль. А ми розуміємо, друзі, нам сьогодні було рано сказано, що печаль всяка буває, і коли вона дуже сильно захоплює наше серця, то це зле. Але знову ж таки, приходим в дім Боже, на молитву, приходимо в церкву. І знаєте, отак як дуже довго погана погода, і людина чекає добру погоду, чекає сонечка, тепла чекає, да? І воно раз приходить, і те сонце виходить. Так само, подобно, можливо, цьому, Дух Святий, він має таку способність, він наш утішитель, він наш Господь, він нас провадить, і він, знаєте, має таке. І Господь послав його для нас, щоб він ізцеляв наше серця. Слава нашому Богу. Тому хто, знаєте, може опечалений через міру, через силу, хай Господь благословить і укріпить таких людей. Хай Господь благословить. А ми будемо внімати, будемо молитися, друзі, тому що наша ціль в нашому житті християнському – прославити Бога. Принести йому овочі правди, догодити йому, виконати його святу волю, бо кожний з нас, він має якісь доручення від Господа. І якщо вже людина, можливо, рік-два більше в вірі, вона розуміє, що хоче від неї Господь. Якщо людина ще не знає і не розуміє, що хоче від неї Господь, то треба хутко, бистро, якби так вже таке слово, може, не часто, воно звучить, знаєте, треба просто бистро. Господі, ти мені укажи, ти мені покажи, ти мені розкажи, тому що, можливо, твій раб малий, і він не знає, що ти повелиш мені робити. Господі, в твоєму винограднику багато людей має стільки справ, а я не маю. Я не розумію, я ще не достиг, то ти мені покажи. І Господь не забариться, браті і сестри. Ми знаємо стільки свідчень, що Бог відкривав людині. І люди, коли почали робити те, коли вони ставали на цей путь, шлях, починали робити те, що сказав Господь, вони були щасливі. Чому? Тому що були в труді. Ми вчора з братями спілкувались трошки, знаєте, говорили там на різні теми євангельські. І отак ми з братом Юром їхали, кажу, що от якось так, останній час Господь просто промовляє до мого серця. Він підтвердив, що він теж згідний з цим, кажу, отак я так от замічаю, знаєте, отак по собі, так дивлячись на людей. Можливо, дивлячись святе слово, людина, яка прийшла до Бога і починає служити Господу, то вона щаслива і благословена. Але якщо людина нічого, абсолютно нічого в церкві не робить, навіть не молитовник, вона може бути нещасною, хоча вона віруюча.
Вона просто може бути нещасною. І світ її манить, і церква її манить. Браті, сестри, нас Господь Духом Святим призвав для того, щоб ми повністю до останньої, знаєте, своєї клітини, наше серце, воно мало належить Сину Божому, Ісусу Христу. І якщо людина посвячена, якщо вона хоче служити Господу, вона не може бути нещасною, вона є щаслива людина. Бо вона розуміє, що вона в руках тієї людини, знаєте, того Бога, живого Бога, який щось в її житті робить і досягнуть щось хоче через тієї людини. І я думаю, що так кожен із нас в цьому нуждається, щоб Господь відкривався все більше і більше. Я хочу прочитати одне місце, я так трошки розсуждав над ним, браті, сестри. Воно не часто читається, але хай Господь благословить всіх нас. Господь так проговорив до мого серця. Ми знаємо, що Слово Боже, Богонатхненне, воно, щоб ми не прочитали, воно все для нашого духа воно корисно. Я хочу прочитати одне місце із Слова Божого. Це написано в притчах. 15 глава, 24 вірш. 15-24 притчі. Путь жизни мудрого вверх, чтобы уклониться от преисподней внизу. Слава Богу! За шлях, браті, сестри, говорить Слово Боже. Знаєте, і я собі так роздумав, зловив себе на думці, коли я був в світі, отакі просто слова, коли я Бога ще не пізнав, такі слова, як мудрий, там, преісподній, вони мене зовсім не цікавили. Вони якби такі старі були. Я їх чув, десь, може, в касті прочитав, чи, може, в якихось русських белінах. І є навіть таке слово російське, древнє, да, слово, воно вже з обіходу вийшло. Да, але отак, коли ми приходимо до Господа, починаємо читати Слово Боже, Господь нам відкривається, кому більше, кому менше, але всім Господь відкривається, хто щиро навернувся до Господа. Оці слова, браті, сестри, мудрость, преісподня, я би хотів би трошки порозмишляти. Чоловік, виповнений Духа Святого, Соломон написав це слово, він розмишляв над цим словом. Це Господь йому відкрив, і знаєте, путь житті мудрого вверх. Тут не говориться про те, хто, може, перший раз прийшов, що мудрі люди. Ну, вона мудра, якщо вона живе чим вище на 9-му поверсі, на 20-му. І вона, може, підіймається пішки, ну, це таке абстрактне, знаєте, таке розсуждення. То вона, може, мудріша. Ну, а якщо ти живеш приземисто десь на 1-му поверсі, то, може, ти не зовсім мудрий. Це просто я так, знаєте, якби, ну, не сказати жартома, ну, так може хтось думати. Кому Господь не відкрився ще. Але цей чоловік, він розсуждав, знаєте, про небо, про Бога, про благодать, про те, що є Господь. Ми знаємо, що Соломон був мудрим чоловіком. Ми знаємо, чому він був мудрий. Тому що Бог йому відкрився. Тому що він на початку свого життя служення, він возлюбив це. Він возлюбив Господа, і це було «дай, амінь», на початку було так. І він сказав таке слово, що «путь житті мудрого вверх». Друзі, коли ми аналізуємо своє життя, вже, знаєте, так і було сказано, маємо, ну, раніше, якийсь, кожен має якийсь досвід свій, ми розуміємо, що без Ісуса Христа, без Бога, без церкви, без Євангелії, наші шляхи, вони були вниз. Ми це розуміємо, нам Господь відкрив. Ми навіть коли прийшли до Господа, я чув про свідоцтво братів, що каже, от сидів, якби, знаєте, над провалям, над бездною, не знав цього і просто ногами так матлахав. Ну, просто махав ногами, навіть не знав, ще одне мгновення, я від того наркотика міг просто піти в преісподню, туди, куди немає вже вороття, але Господь відкрився. Господь просвітив серце, Господь просвітив очі, Господь просвітив, знаєте, розум. І я чув, і вичули не раз. І така людина каже, що мій шлях туди, наверх. Мій шлях до Господа. Наш шлях, браті, сестри, наша ціль – Небесний Єрусалим. Слава Богу! І, браті, сестри, нам Господь відкриває, і Він утверждає нас. І знаєте, що наша дорога, вона терниста, але наш шлях на небо. Ми подорожні, ми пілігрими. І так, вдивляючись трошки, можливо, в своє серце, спілкуючись з людьми, які так само, як я, подорожні, з християнами, може, навіть других конфесій. Знаєте, я так замітив, може, вже про це говорив, що багато людей, вони мають таку, знаєте, проблему, деколи я маю це, що є така спокуса, браті і сестри, що відвести свої очі від неба, відвести свої очі від Сина Божого, Ісуса Христа, від розп'яття, від Голгофи. Є таке, знаєте, ну, сатана над цим дуже сильно, він бажає, він працює в цьому напрямку. І коли він досягає це в людині,
Коли людина дивиться приземисто, дивиться вниз, коли людина поглинається своїми, переймається своїми справами і повністю, як би сказати, з головою, серцем входить туди, браті і сестри, то ця людина вільно-невільно, вона починає дивитися вниз. І знаєте, якщо ми довго це робимо, друзі, то цей шлях по чуть-чуть, він може навіть направлятися в сторону преісподні. Але дяка Богу, що Господь працює в церкві. Дяка Богу, що ті люди, які, знаєте, ну поставлені, можливо, проповідувач, чи то пророк, чи то служителя, і вони працюють, і ті людині завчасно дають руку. Слава нашому Богу! Браті і сестри, і таку людину можна, знаєте, і звлікти. І знову поставити на той самий камінь, яка вона була на початку. Камінь є і Ісус Христос. Путь мудрого вверх. Браті і сестри, коли, знаєте, світ манить віруючу людину, є така спокуса. Можливо, знаєте, хто недавно прийшов до Господа, хто недавно прийняв святе водне хрещення, повернуться назад. З друзями розмовляємо. Ну, знаєте, я дякую Богу, що на Репцентрі є браття, які утверджені, які є сильні. Можливо, є які ще, знаєте, питаються, але така спокуса трошки є. Зупиниться, може я не в цьому місці, може я залишуся і піду назад. Друже мій дорогий, не роби це, ці думки не від Господа. Бережи свій розум, бережи своє серце, тому що так само, як Господь посилає тобі думки від Духа Святого, так само може ці огняні стрели посилати лукави, щоб збити людину, щоб, знаєте, колись сатана просив Ісуса Христа, щоб дозволить сіяти тих віруючих людей, знаєте, як, ну, як полову, але Христос молився за нас. Він подв'язався, і його жертва Голгофська, вона сильна. Кров Сина Божого сильна для того, щоб спасати, для того, щоб, знаєте, ухватитися за цю вістку, за це слово Ісуса Христа, і так іти до неба, і дійти, знаєте. Слава нашому Господу, браті і сестри. І апостол каже, що Ісус Христос, він прийшов і дав нам світло, дав нам розум, дав нам обновлене почуття, браті і сестри. І, знаєте, будемо цим дорожити. Будемо, якби це, плекати в собі, в своєму серці. Хай Бог благословить і укріпить нас. І післання до римлян, не буду перечитувати, скажу по пам'яті, браті і сестри. Знаєте, є таке слово, апостол попереджує віруючих людей, які жили в Римі. Каже, якщо живете по плоті, то умрете. Є така, знаєте, ну є таке. Каже, якщо духом умерщвляєте діла плотські, то живі будете. Господі, зараз добрий час для того перевіряти себе. Ісус, чи я поступаю по плоті, Господь? Чи я люблю поступати по плоті? Знаєте, так, є. Трапляється в це житті, але Господь дав молитву, браті і сестри, Господь дав благодать, Господь дав силу, Господь дав Духа Святого і час благоприятний для того, щоб попонять свої світильники тим маслом благодаті Духа Святого. І путь мудрого вверх, друзі, навіть коли ми просто, знаєте, стаємо на молитву, то це вже ми направляємося вверх, тому що це молитовне, знаєте, життя, воно повинно в нас жити, воно повинно в нас перебувати. Ми бачимо по Ісусу Христу, ми бачимо по ученикам, як вони любили молитися. Я маю на увазі Ісуса Христа. Учні могли ще заснути, вони могли забути, освітитися. І знаєте, але як Син Божий молився. І коли церква молиться, коли вона бодствує, коли вона на стражі, це путь уверх, туди, до неба. Слава нашому Богу, браті і сестри. І ми можемо, знаєте, те, як би сказати, такий тест. Я для себе, ви для себе. Якщо я люблю молитися, якщо я люблю читати Слово Боже і перебувати люблю в церкві, то моя дорога, друзі, рівно і ваша дорога, вона путь уверх до Господа Ісуса Христа. Псалмопівець каже, що я завжди бачив перед собою Господа. Так, деколи ці хмари, вони його закривають. Но хай Господь силою Духа Святого, браті і сестри, утвердить і укріпить нас, щоб ми, знаєте, вірою своєю розганяли ці тучі і дивились туди. Бо нас Господь призвав на життя. І кожного, кого призвав Господь, він хоче ввести в цей небесний град, друзі. Хай Бог укріпить, хай Бог дає сили. І якщо ми відчуваємо, що в своєму серці, знаєте, ну є таке, десь, як написано, хромать на оба коліна, чи навіть на одне, десь хтось поколібався віри і задивився в цей світ, то є, буде ще молитва, може і не одна, сьогодні ввечері, для того, щоб обновитися. Для того, щоб, браті і сестри, просто сказати Господу, Боже, дуже часто і багато останній час дивлюся на земне. Так переймаюся тими справами, Боже, і вже радості нема від спасіння.
Нема вже радості від спасіння. Якесь воно таке сіре. Може, не зовсім довіряю цьому. Це мислі не від Господа, дорога душа. Господь нам дав світло, дав радість, дав мир, дав любов. І Бог бажає, щоб ми в цьому перебували постійно. Слава нашому Богу! Алілуя і хвала йому! І знаєте, тут ще говориться про цю преісподню. Ми не проповідаємо преісподню, бо вона создана, вона створена Богом для сатани і для його ангелів. Людині належить життя. Бог кличе людину, тому що він хоче, щоб людина спаслась. Ну, але людина, яка дуже сильно дбає, знаєте, не про Боже, а про те, що земне, то є її участь там, в озері Огненом. Друзі, добрий час для того, щоб благословляти Господа, приносити йому славу, поправляти свої світильні, які будь в домі Божому і перевіряй своє серце. Хай Господу буде слава на цьому місці. Йому подяка за все і алілуя. Амінь.